Всім привіт! Сьогодні в нас соду челендж. Так, сьогодні в нас челендж, який буде полягати в тому, що ми будемо пробувати дані напої, і діти будуть вгадувати, які напої вони п'ють. Отже, поїхали. А, все. Банка знизу. Так, чекай, пробуйте трошки. Чекай, голосно. Як ти думаєш, що це? Це... На що схоже? Який смак? Це смак... Як він там називається? Ну, на що схоже? Ну, на огірок? Ні. Ну, кажи, на що? То, що думаєш, то і кажи. На лимон. Ага, на лимон схоже. Кисле, так? Да. Не солодкий зовсім? Ну, так собі. Ну, а з того списку нашого, на що це схоже? Що там є? Це схоже на цю, на мохіто. Ну, ні, трошки друге. Я знаю, що це, але це я забув, як воно. Ну, як ти знаєш? З чим воно? Воно не з лимоном. Це не з лимоном, но... Ну. Спрайт! Ні, спрайт якраз з лимоном, оце не лимон. І... То є що? Ну, оранжева банка. А, поняв. Ця фанта. Ну, добре. Відкрий, подивись. Фанта, да. Йому, як це тяжко. Так, це дивимося. Ось це, попробочка, чекай, ще не. Чекай, я вже трубку ще не вийду. Давай, тримай. Трубочку, зараз. Але. Це вже спрайт. Точно? Ну, чекай. Можу я обманювати? Ну, це фанта. Давай далі трубочку. Попробуй. Трошки багато не цей. Це ж типу ти як дегустуєш. Це мохіто. Молодець. Відкривай шапку, подивись, чи це мохіто. Добре, вдівай шапку. Я вгадав. Я забув цю назву. Стоп. Трошки. Я забув назву, блін. Ну хоч приблизно, що ти чувствуєш там? Лайм. І ще? Лайм і... Пам'ятаєш? Як, мохіто. А, мохіто. Ладно, ти трошки пий, багато не пий. Пепсі. Молодець, а як ти знав? По вкусу. Так? Добре, закривай. Це ти вже знаєш, або... Але трошки, щоб лишилося. Ще? Пепсі. Ну і останнє. Ти за шапку точно нічого не вже? Що це? Ну, я не знаю. Як? Взагалі ні на що не схоже. Я, походу, саму пінку п'ю. Без поняття. Та ну. Пиши я ще камеру. Давай, пробуй. Кока-кола. Ні. Ні? Ні. Кока-кола, ця. Я поняв. Пепсі. Чекай. Що? Так на що більше схоже? На пепсі, да? Да. Ну ще раз попробуй. Але обережно, не облизь. На що ж ти схоже? На кока-колу. Подивись. Я не знаю, що.
Ну і що? Яке воно? Навіть не лимонно. Лимонно ківі. Ну смачно чи ні? Так. Да. Ай, пробуй. Що? Смачно? Дякую вам за перегляд. І чекаємо вас на наступному чіпсі.